Найбільше зросла захворюваність серед молодших школярів і дошкільнят, констатують у поліклінічному відділі Тернопільської дитячої комунальної лікарні. Пов'язується не лише із осіннім похолоданням. Дається взнаки і повернення дітей до шкіл і дитсадків після літнього відпочинку. Діти привозять часто із відпочинку різні віруси, різні бактерії, а тому скупченість дітей, які ми бачимо і в школах, і в дитячих садочках, вона також посприяла тому, що пішов деякий ріст захворювань, тому що появилися такі захворювання ротавірусної інфекції, респіраторної вірусної інфекції, які на сьогоднішній день, порівняно з 1 вересня, зросли майже вдвічі. Якщо 1 вересня дільничних лікарів дитячої поліклініки Тернополя викликали до 287 дітей, то сьогодні було 550 викликів на дім. Такої нагрузки тернопільські педіатри не бояться. Навпаки, кажуть, якщо дитина захворіла, у жодному разі не слід займатися самолікуванням. При деяких респіраторних вірусних захворюваннях температура в дітей піднімається до 39-40 градусів, а це вже на фоні такої температури можуть виникати так звані фебрильні судоми, які можуть потім впливати на стан здоров'я дитини. А тому першу чергу викликати, якщо дитина захворіла і має температуру, викликати лікаря на дім, ніякому разі не йти у поліклініку. Аби вберегтися від застуди, лікарі радять уникнути контактів з хворими та додати до раціону вітамінів, що покращить імунітет. А також слід вдало підібрати одяг в залежності від погоди і від того, куди йдете. Приміром, в школу, на урок фізкультури чи на прогулянку в парк. Якщо дитина йде гуляти, вона повинна бути чуть-чуть легше вдіта, ніж дорослі. Чому? Тому що діти, як правило, рухаються, вони, як правило, бігають. І якщо її забагато одіти одежі чи використовувати багато шерстяних речей, дитина може спотіти, і будь-який вітер чи дощик, який розпочався, може спричинити різке охолодження дитини, і це також може привести до негативних наслідків.